Роман Насіров, якого в медичній ковдрі ще рік тому возили на судові засідання, вже завтра може повернутися на посаду голови Державної фіскальної служби. Власне, поновлення на роботі – не головна амбіція фігуранта у справі про розкрадання 2 мільярдів гривень. Про що сьогодні говорив Насіров, які має плани на майбутнє і чим може обернутися для України його повернення у велику гру? Дивіться у нашому матеріалі. Стане до виконання обов'язків і буде працювати. Насамперед поновить боротьбу з контрабандою і тіньовою економікою. Про це заявив ще не зовсім поновлений на посаді голови ДФС Роман Насіров. В інтерв'ю низці медіа він повідомив, держава заборгувала йому зарплату за 10 місяців. Це понад 180 тисяч гривень. І вкотре запевнив, паспортів Великої Британії та Угорщини немає. Електронний браслет для стеження не носить уже 3 місяці. На посаді готовий вживати рішучих заходів у боротьбі з корупцією. Ба більше, амбіції Насірова зросли до президентських. І якщо рік тому, як сам на судових слуханнях запевняв відсторонений голова ДФС, помирає від смертельної хвороби і невідкладно потребує лікування у Штатах, то тепер, не згадуючи про жахливий діагноз, має намір балотуватися у 2019 році. Гучні заяви викликали палку дискусію в соцмережах. Країну вкотре і знасірували, пишуть люди. Постять ковдри в клітинку, в яких Насірова медики привозили на судові засідання. І хоча окружний адміністративний суд Києва 11 грудня поновив його на посаді, у Кабміні садити фігуранта справи про розкрадання 2 мільярдів гривень у крісло голови ДФС не квапляться. Навпаки, збираються оскаржити таке рішення суду. А політологи запевняють, поновлення Насірова на посаді може мати компрометуючий характер для влади. Рішення окружного адміністративного суду по факту дискредитує реформи останніх 4 років.